Всім привіт! Гітара – це один з найпопулярніших музичних інструментів. Звучання гітари присутні майже у всіх світових хітах і у всіх жанрах – від акустичних балад до важкого металу. І саме акустична гітара завдяки своєї універсальності залишається у топі продажів по всьому світу. І на мою думку, ця тенденція буде зберігатись і надалі. Акустику можна взяти із собою куди завгодно. Вона легка, досить компактна та не потребує додаткового обладнання. Просто береш і граєш на ній. А діапазон звучання гітари дозволяє виконувати як акомпануючу функцію, так і соло-партії. Як же вибрати акустичну гітару не за всі гроші світу, ну і так, щоб вона добре звучала і виглядала гарно? Серед великого асортименту акустичних гітар в нашому магазині ми вибрали топ-5 інструментів, які, на наш погляд, є ідеальними за співвідношенням ціна-якість. Це інструменти, які прекрасно підійдуть для повсякденного використання, для навчання, для репетицій, для концертних виступів, а також добре себе покажуть і в студії звукозапису. З вами Jam TV, влаштовуйтесь зручніше. Зараз ми будемо слухати і говорити про топ-5 акустичних гітар в межах плюс-мінус 500 баксів. Поїхали! Тож почнемо. Відкриває наш огляд гітара Yamaha FG830. Гітари Yamaha серії FG з'явились ще в далекому 1966 році. І з того часу вони розвинулись у досить багатий модельний ряд. Серія FG налічує різні моделі із різними модифікаціями порід деревини, варіанти, які мають звукознімачі, чи без них, а також великий вибір кольорів. І серед всього модельного ряду я взяв саме 830-ту модель, бо, як на мене, вона має ідеальний баланс ціна і якість. Мене приваблює те, з якої деревини зроблена ця гітара. Верхня дека з цілісної ялини, а обічайка та нижня дека із палісандру. І саме палісандр додає в тембр цієї гітари теплоти і насиченості. Гриф гітари зроблений із різновиду червоного дерева під назвою НАТО, а накладка – із палісандру. Радіус накладки 400 мм. Це трохи більше, ніж 15 дюймів. І це чудово підходить для гри пальцями. FG830 – це чудовий вибір для тих, кому треба універсальний інструмент для різних задач із достойним звучанням. Також 830-та модель доступна в різних кольорах та має модифікацію зі звукознімачем FG-X. Ця модифікація має виріз під ліву руку, але вона дорожча. А ось наступна гітара має і звукознімач, і виріз під ліву руку, а ціна – ви будете приємно вражені. Зустрічайте Cort MR710F. Thank you.
Korg MR710F – це акустична гітара із вбудованим звукознімачем Fishman. До речі, Fishman робить одні з найкращих звукознімачів для акустичних інструментів у світі. В цій гітарі ми маємо п'єзоелемент під нижнім поріжком і темброблок, врізаний в обичайку. Триполосний еквалайзер, регулятор гучності, вбудований тюнер – тут є все необхідне, щоб гітара круто звучала в міксі. Верхня дека MR710F зроблена із цільної ситхинської ялини. І саме ця деревина робить більш яскравими верхні частоти і більш виражену середину в тембрі гітари. Обичайка і нижня дека зроблені із червоного дерева. І на відміну від палісандра, ця деревина додає звучанню модерновості і пружності. Гриф з червоного дерева, а накладка на гриф і бридж з ованколу. До речі, бридж тут має унікальну форму, що дозволяє збільшити кут перегину струн на нижньому поріжку, і це помітно покращує сустейн гітари. Гітара Korg MR710F здатна задовольнити потреби сучасного гітариста. Класичний корпус форми дредноут із вирізом для зручного доступу до верхніх ладів і якісна електроніка, яка повноцінно передає натуральне акустичне звучання. Все це зробило гітари серії MR популярними в усьому світі. Далі я хочу показати і розказати про гітари типу Parlor. Це інструменти зі зменшеним корпусом і більш камерним звучанням. Почнемо із гітари PRS SE P20. Бренд PRS, більш відомий своїми електрогітарами, нещодавно викатив на ринок якісні, недорогі акустичні інструменти. І у нас є огляд на цю тему. Кому цікаво, можете подивитись ось тут за посиланням. І серед всього модельного ряду акустичних гітар PRS мені дуже сподобались гітари типу Parlor за їх унікальне та камерне звучання з вираженою серединою і м'яким низом. Як на мене, ці гітари ідеально підходять для гри пальцями в акустичних фольк-жанрах. PRS SE P20 повністю зроблена із червоного дерева з дуже красивою інкрустацією на корпусі та фірмовими птахами на грифі. Ця гітара може візуально підкреслити ваш унікальний стиль і додати цікавий тембр в музику, яку ви граєте. PRS пропонує цей інструмент в двох кольорах, а ще приємним бонусом буде якісний чохол, який йде в комплекті. Наступний інструмент, який вартий уваги, це Korg Core PE.
Це також гітара типу парлор, виконана повністю із цільного червоного дерева. Накладка грифа і бридж з ованкола. А профіль грифу має більш округлу форму, ніж більшість сучасних гітар. І це забезпечує зручність гри при такій формі корпусу. На відміну від попередньої моделі, цей інструмент має вбудований звукознімач Fishman Sony Core і темброблок Fishman Sony Tone, який встановлено всередині корпусу, без зайвих отворів в обечайці. Така конструкція зберігає натуральний резонанс і чисте акустичне звучання інструменту із легким доступом до регуляторів. Корд реально все продумали в цій гітарі, до найменших деталей. Зовнішній, автентичний вигляд нагадує гітари 30-х років 20-го сторіччя. Але при цьому інструмент відповідає всім сучасним потребам гітаристів. Корд Core PE також поставляється в комплекті із фірмовим жорстким чохлом. І на завершення цього відео хочу показати гітару Guild A20 Marley. Вона заснована на домашній гітарі Боба Марлі – Guild Madeira. Багато хітів Боб Марлі написав саме на такому інструменті і, створивши реінкарнацію у вигляді іменної гітари Боба, бренд Guild таким чином віддає шану і повагу легенді реггі. Верхня дека виконана із цільної ялини сітка, обечайка та нижня дека з червоного дерева. Гриф теж з червоного дерева із накладкою Pau Ferro. В комплекті з гітарою іде фірмовий чохол і ще багато цікавого. Плакат із зображенням Боба Марлі, ексклюзивні медіатори та буклет, в якому є акорди пісень Боба Марлі, розповіді його сім'ї та подробиці про те, як створювалась гітара A20 Marley. І ще важлива деталь пов'язана з цією гітарою. Бренд Guild уклали партнерську угоду з One Tree Planted. Це некомерційна організація, яка займається глобальним відновленням лісів у світі. І після кожної виробленої гітари Marley вони допомагають посадити одне нове дерево. Тож, на цій добрій ноті ми завершуємо наш огляд. Чекаємо ваших лайків і коментарів під цим відео. Бережіть планету, бережіть себе і до нових зустрічей!